Прихід до влади Марка Аврелія Проба був подібним до приходу до влади імператора Тацита. За свідченням античних істориків, ні Тацит, ні Проб не мали бажання очолювати імперію. Тацита, як ми пам'ятаємо з минулого епізоду, обрали імператором римські сенатори, а Марка Аврелія Проба проголосили імператором підпорядковані йому легіони. Так, Проб не підтримував самопроголошення Флоріана після смерті Тацита, але й очолювати державу не мав наміру. За Проба все вирішило військо. Після свого проголошення Проб пише лист в Сенат, в якому просить, щоб сенатори знайшли йому заміну, але сенатори, пам'ятаючи заслуги Проба перед батьківщиною, одностайно проголосували за те, щоб підтримати армію і проголосити Марка Аврелія Проба імператором. Звісно, зроблено це було від імені Сенату та римського народу. Простіше кажучи, влітку 276 року нашої ери Марк Аврелій Проб отримав у спадок навали варварів та самопроголошення узурпаторів, що було нормальним у часи кризи Римської імперії 3 століття. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Марка Аврелія Проба, про видатного римського полководця та про імператора, який виснажував легіони важкою працею і вважав, що виноград врятує імперію. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. За своє життя Марк Аврелій Проб не боявся жодного ворога. Він вірою і правдою служив Римській імперії та імператорам Авреліану, Клавдію Готському та Тациту. Управління цих імператорів Проб обіймав високі посади у римському війську і за будь-яку ціну виконував накази імператорів. Ну і звісно, за це його неодноразово відзначали багатьма нагородами. Тому, коли його проголосили імператором, він розпочав підготовку до боротьби із варварами, які грабували Галлію та поселення на кордонах Германії. Але спочатку, щоб легітимізувати свою владу, Проб восени 276 року відбуває з міста Тарс в Рим. По дорозі війська Проба перемагають готів, які вторглись на римські території ще в часи Авреліана, та отримує титул готський, тобто переможець готів. У Римі Проб з'явився лише навесні 277 року і одразу розпочав пошуки вбивць імператора Авреліана, які ще гуляли на волі, і коли вбивць було знайдено, їх було засуджено та страчено. Цікавий випадок із стратою вбивць Авреліана нам розповідає історик Зосим. За його словами, Проб запросив вбивць на бенкет, і коли ті зібрались, у залу увійшли преторіанці та перерізали усіх присутніх. Одному з вбивць вдалося втікти, але його спіймали та за наказом Проба спалили живцем. Наскільки це правдиво, ми не можемо знати. Та ще один античний історик Зонара повідомляє нам, що вбивць було відкрито звинувачено та просто страчено. Як би там не було, але за смерть Авреліана відімстили. Тепер на черзі були варвари в Галлії та на германських кордонах. У Галлію Проб прибув у серпні 277 року та розташувався у місті Лугдуном, сучасний Ліон. Імператор розділив армію, доручивши легатам війну з франками, а сам висунувся на лонгіонів та аллеманів. Це було вдале рішення, і римські легіонери розбили варварів. Війська під управлінням імператора навіть вдалося взяти у полон вождя лонгіонів Семнона та його сина. За декілька днів після того, як римляни взяли в полон варварського вождя, до римського табору прибуває посольство лонгіонів. Вони пропонують видати Семнона та його сина, а в обмін варвари віддадуть усі трофеї, які вони захопили, грабуючи Галлію. Проб погодився, але ось чи віддав імператор полонених, залишається загадкою. Зосим пише, що Проб, забравши усе награбоване лонгіонами, залишив Семнона та його сина як заручників, а ось Майкл Грант стверджував, що полонених варварів Проб відпустив. Взагалом історики пишуть, що Проб у перші роки правління переміг бургундів, вандалів, алеманів, франків, лонгіонів та ще деякі варварські племена, назви яких не вказано, та взяв у них заручників та 16 тисяч воїнів, яких зачислив у допоміжні легіони римської армії.
У ході гальської кампанії війська Проба звільнили близько 60 міст та укріпили кордони імперії на Рейні. На території Галії було розселено і багатьох варварів, яким було надано землю для вирощування винограду. І як писав сам Проб у Римський сенат, цитую, «Усю захоплену варварами здобич ми забрали. Взяли ми і нову здобич, значно більшу від тієї, що була раніше викрадена варварами». Гальські поля обробляються варварськими биками, і полонені германські воли підставляють нашим хліборобам свої шиї. Для харчування наших людей пасуться отари, захоплені в різних народів, табуни коней плодяться вже для нашої кінноти, а наші зерносховища наповнені варварським хлібом. Варварам ми залишаємо лише землю, усім їхнім добром володіємо ми. Кінець цитати. За свої перемоги Проб у 279 році отримує титули Германікус Максимус та Готікус Максимус, тобто переможець усіх германців та усіх готів. Але це ще не кінець. Після перемог у Галії Проб відбуває у Іллірик, де так само швидко отримує перемоги над сарматами. Знову захоплені трофеї, знову виділені землі, знову варвари обробляють землю на користь імперії, ну і звісно, висаджують виноград. Потім відбулись повстання у римських провінціях Лікія та Памфілія. Приблизно у 280-му чи то у 281-му році Проб відбуває на придушення цих повстань. Цікаво те, що ці повстання відбувались не серед легіонерів. Зосим нам повідомляє, що дехто Лідій організував банду та грабував мирних мешканців Лікії та Памфілії. Війська Проба взяли Лідія та його людей в облогу у місті Крем. Римляни нікуди не поспішали і могли тримати місто в облозі протягом багатьох місяців, адже провіанту та питної води у римських вояків було вдосталь, чого ми не можемо сказати про Лідія та його прибічників. Щоб мати що попоїсти, Лідій наказав зруйнувати у місті будинки, а на їх місці обробити землю та посадити пшеницю. Зрозуміло, що це не допомогло, і Лідій вирішив випустити з міста усіх, хто не міг воювати. Але римляни не збирались приймати цих людей та відігнали голодних мешканців назад у місто. Тоді люди Лідія прокопали тунель, але хтось із поодиноких перебіжчиків виказав римлянам його місце знаходження, і вихід з тунелю римські вояки завалили камінням. Лідій не здавався. Він обрав серед своїх вояків одного, який дуже влучно кидав пращу. Лідій наказав добряче прицілитись та вбити одного з римських легатів. На що розраховував Лідій, нам невідомо, але снайпер схибив, за що Лідій його жорстоко покарав. Кажуть, що снайпер не на жарт образився на Лідія і при першій можливості здався римлянам у полон. У полоні він розповів про свої навички. І одного дня цей снайпер підійшов під мури міста якраз у тому місці, де Лідій спостерігав за римським табором. Вояка прицілився і влучив Лідію точнісінько в чоло, тим самим смертельно його поранивши. І от вже після загибелі свого ватажка повстанці відчинили браму та здалися римлянам. Після повстання у Лікії та Памфілії спалахнуло ще одне повстання у Єгипті. Там повстало кочове плем'я блеммеїв, але римські гарнізони, розташовані у Єгипті, швидко поставили на місце знахабнілих варварів. Після цього Проб уклав мирний договір з царем сасанідів Бахрамом II, і записи у єгипетських папірусах називають Проба титулами парфянський та персидський, тобто переможцем парфян та переможцем персів. У цьому випадку перемоги були швидше за все дипломатичними. Після того, як було укладено договір, Проб відбуває в Рим, де у 281 році урочисто святкує тріумф за перемоги над ворогами. За словами Флавія Вопіска, у тріумфальній процесії було проведено по 50 чоловік з кожного підкореного варварського племені, а на урочистих іграх було виставлено безліч екзотичних та домашніх тварин, яких мешканці Риму могли вбити власними руками і отримати звірину як трофей. Звісно, що в часи правління Проба не обійшлось без повстань з боку намісників провінцій. Такі повстання спалахували у Британії, Олександрії та Сирії, але вони були швидко придушені вірними вояками Проба.
Ситуація в імперії настільки стабілізувалася, що армія залишилась без діла. Принаймні так пишуть античні історики. І ось щоб легіонери не били байдики, Проб задіяв їх до різних важких робіт. Легіонери осушують болота, будують мости, реставрують будинки у провінціях та будують нові, ну і, звісно, підготовляють землю під виноградники. Імператора Проба можна зрозуміти, адже якщо легіонери битимуть байдики, то їм може встрілити в голову якась бздура на кшталт повстання та проголошення імператором одного зі своїх улюблених полководців. Проб не давав таких шансів. Лише тяжкою працею, на думку імператора, можна заспокоїти легіонерів. Поки легіонери засаджували поля виноградом, Проб не полишав думки відбити у персів Месопотамію. Імператор розпочинає підготовку до війни і, очоливши легіони, відбуває у місто Сирмій. Перебуваючи у Сирмії, Проб задумав грандіозний проект по осушенню болота та наказав легіонерам копати рів, щоб відвести воду з болота у річку. Імператор хотів підготувати землю під нові виноградники, а вже потім вирушити битись із персами. Але легіонери вирішили інакше. Вони зовсім не мали бажання копати усілякі там рови та засаджувати гектари землі виноградом. Вони планували перемогти персів та захопити трофеї. Тому, вважаючи, що Проб їх надурив, легіонери повстали проти імператора. Переповідають, що Проб втік зі свого імператорського намету та сховався в одній з башт міського муру, але легіонери його знайшли та вбили. Це перша версія смерті Проба. Згідно з другою версією, легіони під командуванням Марка Аврелія Кара теж підняли повстання, бо їм набридло вкалувати на виноградниках імперії. Дізнавшись про повстання, Проб відправив частину своїх легіонів на його придушення, але відправлені Пробом легіони об'єднались із військами Кара. Інша частина легіонерів, яка залишилась у Сирмії, дізнавшись про те, що їхні побратими перейшли на бік Кара, загнали імператора Проба на одну з веж міського муру, де й вбили імператора-агронома Марка Аврелія Проба. Сталося це восени 282 року нашої ери, і до влади прийшов новопроголошений Марк Аврелій Кар. Але про нього та про його синів ми поговоримо у наступному епізоді. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.